прийняли цей закон для десятків тисяч українців, які виходили на акції протесту і по відношенню до яких зараз влада почала політичні переслідування. Ми хочемо, щоб ці люди не боялися, ми хочемо, щоб сім'ї були спокійні, що нікого не арештують, нікого не притягнуть до відповідальності, і всі, хто боролися за свої права, є захищені. Партія регіонів намагалася внести до цього закону також звільнення від відповідальності працівників правоохоронних органів. Вони пропонували декілька редакцій, але ми не погодились на цю редакцію. І зараз є основна стаття – виключно учасники, ті, хто брали участь саме в акціях протесту, і ті, хто брали участь саме в мирних акціях. А не ті, хто били людей, не ті, хто давали відповідні вказівки, і не ті, хто стоять за порушенням закону, звільняються від відповідальності. Тому ще раз, це закон для тисяч українців. Тепер кожен може спокійно себе відчувати, що влада не має жодних підстав для переслідування людей, які брали участь у мирних протестах. Щодо правоохоронців, ця поправка не пройшла і цей закон не розповсюджується на відповідні правоохоронні підрозділи.